є вони як одне тіло, і кого Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Невидимий твоєї присутністю благословещих отцей, і дай рабам твоїм Олександру та Марії життя мирне, довгі літа, непорочність, любов між собою і згоду, рід довговічний, в дітях утіху і нев'янучий вінець слави. Господи, Боже наш, славою і честю вінчай їх. Будьмо уважні, мир всім.